28 тисяч пачок стиків вартістю 1,7 мільйона гривень. У порту Чорноморська правоохоронці затримали фуру з контрабандними тютюновими виробами. Упаковані стики для куріння виявили в нижчі причеп рефрижератора. Як виявилося, автомобіль прямував до Туреччини. Також прикордонники заявили, що напередодні отримали декілька наводок про можливу контрабанду в вантажівках. Полювання на контрабандистів триває.